Вітаю вас, друзі! Це надзвичайно важливий випуск, а тому я одразу прошу вас його поширити, оскільки Ірина Венедіктова та Офіс Президента усе ще хочуть мене ув'язнити за те, що я захищав своє життя та здоров'я. Так, цей випуск буде знову про справу щодо третього замовного нападу на мене, коли я захистив своє життя, внаслідок цього один із нападників загинув, а Венедіктова, пам'ятаєте, обіцяла мені підозру. По Стерненко підозра буде в будь-якому разі. Зараз мене судять по цій справі, і учора було надзвичайно важливе засідання, на якому допитали судово-медичного експерта, який безпосередньо працював із трупом мого нападника. Але перш ніж я вам усе це покажу, покажу, як було знищено взагалі версію, а точніше брехню, обвинувачення проти мене, пару слів перед історією. У 2018 році міський голова Одеси і громадянин Російської Федерації Геннадій Труханов замовляв напади на громадських активістів, в тому числі і три замовних напади на мене. Я щоразу відбивався від цих нападів, після першого, на жаль, не вдалося затримати виконавців, але після другого нападу на мене я особисто затримав виконавця цього злочину, який стріляв мені у потилицю. Я вимагав від поліції надати мені охорону, але поліція з мене глузувала, казала, що немає ніякої загрози для життя та здоров'я, потім давала охорону одному із моїх нападників, і ось 24 травня 2018 року на мене напали втретє. Виконавцями злочину був Іван Кузніцов та Олександр Ісайкул. Кузніцов, зрештою, від поранень загинув, а Ісайкул втік з України і досі не перебуває у міжнародному розшуку. Серед поранень, які я завдав нападнику Кузніцову під час нападу на мене, одне виявилось смертельним. Це було поранення у серце. І ось судово-медичний експерт Магрінчук у суді учора це підтвердив. Рана номер 3, проникаючи на передній поверхній грудній клітки з ушкодженням лівого шлунечка серця. Вона і є смертельна. Тобто у мого нападника смертельне поранення було тільки одне. І що ж це виходить? Шановна людина, така як Євгеній Червоненко, брехав? Коли Серненко, який 17 раз серце ударив атошника. Який ніколи атошником не був і жодного дня у своєму житті не воював, за винятком тієї битви під моїм під'їздом. І він говорить, я під СБУ. Це нормально, він на свободі. А тепер найважливіше. Прокурори брешуть і розповідають, що я нібито після нападу на мене напав на свого нападника, і він за кілька секунд після цього помер. Але експерт каже абсолютно інше. Він каже, що з моменту завдання удару у серце Кузніцову до моменту настання його смерті минуло кілька хвилин, до 10, якщо бути точніше. Смерть Кузніцова настала через декілька хвилин. Конкретно за сказати, це 5-10 хвилин, але на мою думку, ну це мабуть не більше, ніж 10 хвилин. Від моменту спричинення до моменту настання смерті. Цей проміжок. Не дуже розумні прокурори брешуть у суді про те, що нібито я переслідував свого нападника не для того, щоб його затримати, як і було насправді, а для того, щоб завдати йому удар у серце. І вони намагаються якось обґрунтувати свою брехню тим, що кажуть, що нібито мали минути секунди з моменту завдання удару Кузніцову у серце до моменту його смерті. І що нібито через це Кузніцов ну ніяк не міг пробігти 99 метрів. Але експерт Магрінчук, єдиний експерт, який безпосередньо працював із тілом Кузніцова, каже, що Кузніцов після поранення міг іще битись, брати участь у бійці і спокійно міг пробігти вказану відстань. Кузніцов, мабуть, не відразу, як тільки йому всадили ніж в коренну порожнину, тут же почав бігти. Мабуть, ще деякий час він ще приймав участь в бійці. Тому що він ще не знав, що він тяжко поранений. І ця рана не саме поки ще ми навіть нанесли, він міг і дратися, і все. Але як таке взагалі можливо? Адже Толя Шарій, відомий судово-медичний експерт, вже сказав, що все було абсолютно не так. І через кілька секунд потеряв сознання. Уже біжати нікуди не мог. Словом, прокурори привели в суд судово-медичного експерта і сподівались, що він буде підтверджувати їхню брехню, але він остаточно знищив те, що вигадала сторона обвинувачення. По мірі того, як накоплювалась кров, яка повинна була йти до внутрішніх органів, до мозку, по мірі того, як кров потрапляла мимо, тобто поранення порожнини, по мірі того, він почав свідомість. Це не секунди, це десятки секунд. Десятки секунд, на це вже 99, це вже десятки, це вже півтори хвилини. Він мінімум міг
від моменту спочинення до моменту втрати свідомості. Це мінімум. Давайте іще раз підкреслю. Тобто Кузнєцов після того, як отримав усі поранення на місці нападу на мене, спокійно міг пробігти 99 метрів, потім міг впасти на землю і там померти, як воно і було насправді. Знову щось не клеїться у проросійських пропагандистів. Догнав і лежачого добив ножом в серце, тому що той з такої рани серця пробіжати стільки метрів не мог. Підписуйтесь на мій канал, друзі, хоча б тому, що я показую детально, як брешуть усі ці пропагандисти, і обов'язково тисніть лайк до цього відео, аби воно набрало якомога більше переглядів. А далі іще дуже важлива частина із допиту судово-медичного експерта. Він каже, що у нього на практиці було багато випадків, коли люди із подібними пораненнями виживали. Тобто у вас був ще досвід, пов'язаний з терапією і фізіологією? В реанімації працював так. Угу. І бачив, коли з великим ушкодженням протисудин, жилище, і мене врятували ці життя. І з пораненнями серця рятували. Тобто у вас був виживали практичний опит лікарський, причому реанімаційний. Таким ушкодженням, як у Кузнєцова, виживали навіть. Часто люди виживали. Доходили до больниці, діставляли. Да, багато людей з такими Кузнєцова, багато людей виживало. Більше того, він також розповів про випадок, коли людина отримала іще більш серйозні поранення у серце, аніж отримав мій нападник Кузнєцов, і пробігла відстань удвічі більшу – 200 метрів. Я вже 4 роки після цього працював, і це літом на моєму опиті був такий випадок. В червні з пістолета була поранена людина. Там була все те саме, все один постріл, невелика рана. Не перебувайте. Так, я хотів про це те саме сказати просто. Дайте відповісти. Тут я маю уточнити. Прокурори Венедіктової явно не очікували, що експерт почне казати правду, а тому намагались його постійно перебивати. Рана була невелика, те саме 0,8 см. Вона пробила обидві легені, лівий, правий шлуночок. Людина пробігла більше 200 метрів, ніж впала і втратила свідомість. Але усі ці слова експерта для фабрикаторів із прокуратури не мають жодного значення. Вони й надалі будуть брехати про те, що я нібито напав на свого нападника, і про те, що я жахливий вбивця, повторюючи тези російської пропаганди. Меня сам по себе Стерненко, который, конечно же, убийца, преступник и до сих пор не сидит, он меня сам по себе не интересует. І тут іще один дуже важливий момент. Серед іншого, прокурори будують свою брехню про те, що нібито Кузнєцов, мій нападник, не міг пробігти 99 метрів після поранення у серце на тому, що вони не знайшли нібито на маршруті його пересування сліди крові, хоча вони оглядали взагалі не той маршрут. Але навіть якби маршрут був той, усе одно це б ні про що не казало. Бо експерт каже, що у Кузнєцова після поранення у серце кровотеча була внутрішня, а не зовнішня. Скільки він втратив назовні, тяжко сказати. Ну, я думаю, що небагато. І там, мабуть, пасивно вже, коли була пошкоджена, особливо та піскожирова клітковина живота, вона пасивно там щось виділялася. Але я не думаю, що там було багато. Це внутрішня кровотеча. А ще, друзі, я чітко пам'ятаю, що Кузнєцов, мій нападник, коли вже тікав з місця злочину, то він почав хилитись на одну сторону, спотикатись і після цього впав на землю, далі вже він там лежав і на тому місці помер. І це абсолютно, 100% узгоджується також із тим, що сказав експерт. Тому потрібно вважати, що він, повторюсь, не біг чітко, стартанув, впав. Він спотикався, біг, ставав, спотикався до тих пір, поки не втратив свідомість повністю. І не зміг вже бігти. Але ще вмер. Ще не вмер. Зазвичай так і люди і бігуть. Вони сам падають і до тих пір. Вже нічого не бачить, але він ще може ще бігти, він біжить. Цікаво, коли вже навіть судово-медичний експерт у суді спростовує брехню прокурора, то що на це скаже око Государєво? Ми око? Государєва, ока держави. А нічого вона про це не скаже, тому що окрім того, що вона захищає замовника нападів на мене Геннадія Труханова, також свій інтерес у тому, щоб мене ув'язнити, має Офіс Президента. Бо я інакше не можу пояснити присутність адвоката Олега Татарова, який раніше на нього працював у міліції, у цьому судовому процесі. Я нагадаю, що Богдан Бівалькевич, адвокат Олега Татарова і людина, яка є повністю його представником,
представляє інтереси дружин мого нападника у суді. А власне, у вас може виникнути питання, що тут робить людина Татарова? Він представляє інтереси дружин двох моїх нападників. Ви працюєте в адвокатському об'єднанні Татарова, яке називається «Креденс», і це відкрита інформація. Ви були підлеглим Татарова за часів Майдану, працювали в міліції. Людина заступника Єрмака Олега Татарова буде вимагати для мене у суді довічне ув'язнення. Тому що йому, в принципі, не звикати до такої роботи. Він може казати, що це я напав на свого нападника, а не навпаки, так само, як його шеф свого часу казав, що це майданівці самі себе повбивали. Деякі з загиблих мають поранення в потилищну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників. І що дуже показово, оцей представник дружин мого нападника, людина Татарова, яка захищає найманих тітушок, не може взагалі відповісти на питання, чому Кузнєцов та Ісайкул, нападники із інших населених пунктів, приїхали в Одесу і вночі гуляли 4 години без мобільних телефонів у мене під під'їздом. Зараз скажіть таке, якщо, на вашу думку, ви кажете, що експерт використовує мене. Він хоче, хай знімає сам себе, воно йому... Так я ж в суді в публічному місці маю право проводити зйомку. Відповідно до закону про інформацію. Почитайте закон. Тому, що я сказав, я вам сказав, більше я говорити не хочу. Добре, дякую. Що ж ви так соромитесь? Із свого досвіду або із своєї сторони. Що, а представляти вбивців ви не соромитесь? А говорити на камеру соромитесь? Вбивця треба... Що треба? Що треба? Що ці два упиря робили в мене під будинком 4 години без телефонів, приїхавши з чужого міста? Що вони там робили? Не знаєте? Так а ви ж їх представляєте. Я не знаю. Ви ж кажете, що я на них напав, а тепер ви кажете, що ви не знаєте, що вони робили в мене біля дому. Виявляється, що так. Відповідно, матеріалі. Вони просто так гуляли? Жодного спростування нема, що вони на вас напали. До речі, отут адвокат Татарова чи не вперше сказав правду. Жодного спростування нема, що вони на вас напали. Жодного спростування того, що на мене дійсно вчинили напад, немає. Але розмовляти на незручні теми адвокат Татарова Бівалькевич не захотів та просто від мене потім утік. Чому вони в мене в дворі були 4 години без мобільних телефонів? Що вони робили в чужому місті? Я цього матеріалу не бачу. Не бачили? А що? А ви часто гуляєте в чужих містах без телефонів просто так вночі? А? Часто гуляєте, так? Ви якийсь унікальний турист, якщо ви часто гуляєте по чужих містах без мобільних телефонів. Скажіть, Олег Татаров вам платить за цю роботу? Чи Андрій Портнов? Я до Татарова не маю ніякого. А хто вам платить за цю роботу? Ну ви ж сюди їздите на автомобілі, витрачаєте кошти. Волонтер? Ось отаке було невдале, абсолютно провальне судове засідання для Офісу Президента та Офісу Генерального прокурора. Засідання, на якому їхній же експерт, призначений державою, експерт, який був офіційно у кримінальному провадженні, остаточно розвалив усю їхню брехню. Я не знаю, друзі, на що вони там далі розраховують у процесі після того, що відбулось. Можливо, вони будуть просто тиснути на суддів та змушувати їх мене ув'язнити, коли для цього немає жодного правової підстави. Але як би там не було, я впевнений, що правда та справедливість переможе і що кожен причетний до цієї фабрикації буде відповідати. Ми із вами їх, друзі, здолаємо, тому що правда на нашому боці.